прапорі твоїм блакить, багата і сильна країна, де жито в колесі шумить. Пройшла страшний ти час розрухи, голодомору і війни, розправили величні крила твої знедолені сини. Із козаків ті українці, що підняли тебе з руїн і поставили тебе в Богу на рівність інших всіх країн. Ми ворогів всіх подолаєм, ми ворогів своїх здолаєм, могутні станем і міцні, свободу втримаєм руками і складатимем про це пісні. Коли ж браткі жадібні руки простягнуть вороги до нас, згуртуємо ми свої громади, бо вже тоді прийшов наш час. За нашу правду і свободу життя спокійно віддамо, як наші предки воювали за наше щастя і добро. Слава Україні! Героям слава!